найкрасивіший гол цього разу місяця серпня. Я нагадаю, що спочатку ми з вами обираємо найкрасивіший гол туру, потім місяця, який автоматично переходить у голосування найкрасивіший гол року. Тож зараз я вам представлю саме найкрасивіший гол серпня. І його забив Андрій Єрмоленко. Це сталося у п'ятому турі матчі проти Чорноморця. Я знаю, що на цьому поєдинку був присутній наш експерт Олег Ванглинський. Олеже, як вам гол? Прокоментуйте, будь ласка, зараз на відео покажуть. Я согласен з вибором. Очень класний гол по исполнению. Дали возможность ударить. Андрей, только дай возможность, он направляет. И по вот такой траектории мяч полетел, там без шансов. Вратарь упал в роли статиста. Он не мог никак взять. Даже если бы он там стоял в этом углу, он бы его не дотянулся до этого мяча. Може бути голом року? Не уверен, потому что если даже этот тур брать, то было забито очень много красивых мячей. Тот же Болбат. Тим більше, що команди зараз тільки війшли в смак. Я думаю, що голів буде забито ще дуже багато гарних. Ми ще ними будемо насолоджуватися у нашій студії.